Перша книга ліричних віршів Олександра Берестяного стала результатом майже трирічної праці. Збірка «Абетка почуттів» щойно з'явилася, однак вже встигла знайти своїх шанувальників. Чула на парах, на лекціях, дещо розповідали. Дуже зацікавилась, тому і прийшла сьогодні на презентацію його книги. Знаєте, так якось пробрало мене, як можна в такі звичайні ніби слова вкласти свою душу, вкласти якісь неймовірні почуття, які ми зустрічаємо їх кожен день. Для нас це нічого такого особливого, а автор зумів їх вкласти в слова і донести до читача. За задумом автора, книга увібрала в себе різноманітні жанри. Крім ліричних та сатиричних творів, ще й віршовані анекдоти, тости та тексти, що покладені на музику. Назва збірки теж не випадкова. Тут є цикл віршів, кожен з яких починається на певну літеру – від А до Я. На боку Ж. Так? Давайте. Жоржина жартома жила, жбурляла жданики жеманно, жар птаха жевжика ждала. Жасмін зажурений, нежданий, нежданні жостір, жимолость, женьшень живильний, жалкий нужбо, жоржині жваво так жилось, але життя жужжало жужмом. За словами автора, писати він розпочав ще з дитинства, але надрукувати першу збірку вдалося лише сьогодні. Олександр Берестяний видав книгу власним коштом за підтримки Спілки журналістів України. Спілка журналістів сьогодні не є тією організацією, яка має кошти для видання книг. Олександр видавав книжку сам, єдине, що я написав передмову до цієї книжки, і я дуже радий того, що ця передмова з'явилася саме в книжці мого друга. Нині спільно з іншими журналістами нашого краю Олександр Берестяний планує взяти участь у благодійній акції, яка відбудеться після Різдвяних свят. Зібрані кошти передадуть на лікування важкохворої дитини. Тетяна Іващук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».